вас. Саме у ці хвилини на центральній площі міста триває молитва за Україну. Ми вирішили розпочати нашу сьогоднішню програму саме таким чином, адже впевнені, подібні заходи якнайбільше об'єднують Україну, об'єднують українців. І перш ніж ми покажемо наш традиційний калейдоскоп, яким ми відкриваємо програму, я пропоную подивитися кадри з молитви за Україну. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім, дякую братим і сестрам, всіх, хто приєдналися до нас по всіх напрямках конфесії. Дякую будь-якій людині, яка свідомо або несвідомо притикнулася сьогодні до нас поглядом, серцем, щоб ми сьогодні єдиними устами, єдиною душою, єдиним серцем звернулися до Бога і попросили мира в нашому розумі, миру в нашій душі, миру в нашому серці. Щоб нам дала можливість така все ж таки побудувати українську соборну, саме соборну неділиму, самостійну державу. Дорогі у Христі, браття і сестри, всіх вас я сьогодні вітаю цей прекрасний і радісний недільний святий день, який зібрав нас всіх сюди, до тої соборної площі, де ми зібралися до цієї спільної молитви. Сьогодні зібралися ті, кому не байдужа наша доля нашого народу і нашої батьківщини. Ми сьогодні живемо в особливий час. Час, в якому наша країна нуждається в нас, в нашій молитві, в нашій єдності, в нашій любові. Господи, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Слава Україні! Понеділок, 27 березня. Засідання виконавчого комітету міської ради без міського голови відбулося цього дня. Зустріч розпочалась з блоку питань з опіки, які ухвалили майже без обговорень. Далі були питання встановлення рекламних конструкцій, надання ритуальних послуг тощо. Крапля роси на пелюстці хризантеми. Під такою назвою в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір японської поезії. Формат поетичних вечорів не новий для бібліотеки. Ідея впровадження суто тематичних вечорів виникла 3 роки тому, а 2017 є роком Японії в Україні. Вівторок, 28 березня. Олексій Савченко вручив ордери на отримання землі військовослужбовцям 36-ї бригади морської піхоти. Символічно, що саме цього дня голова Миколаївської облдержадміністрації зустрівся з морськими піхотинцями. Адже саме морські піхотинці під командуванням лейтенанта Костянтина Ольшанського провели операцію з визволення Миколаєва від нацистських окупантів. Як впливає процес децентралізації на освітянську галузь? Чи загрожує сільським школам закриття? Про це йшлося на відкритому засіданні громадської студії «Стратегія розвитку освіти в окремих територіальних громадах». Децентралізація вже охопила значну частину сільських населених пунктів. Вони об'єднуються і, як наслідок, об'єднують свою інфраструктуру. Громади рахують кошти, переглядають і функціонування дошкільних навчальних закладів та шкіл. Комплексний семінар на тему умови праці та охорона праці, дотримання законодавства про працю та зайнятість в закладах та установах освіти відбувся в управлінні Держпраці. Семінар організували для фахівців відділів освіти, представників шкіл, дитячих садочків, вищих навчальних закладів. Середа, 29 березня. Олексій Савченко звернувся до депутатів обласної ради з пропозицією відмінити попередні рішення, в яких є корупційна складова. Керівник області взяв участь в роботі президії обласної ради. Він звернувся до голів фракції з низкою пропозицій, які, на його думку, потрібно негайно винести на розгляд депутатів Миколаївської обласної ради. Про підсумки роботи патрульної поліції Миколаєва в першому кварталі 2017 року розповіли на прес-конференції в управлінні. Загалом екіпажами патрульної поліції відпрацьовано 24,5 тисячі службових завдань, з яких 12 тисяч направлені зі спеціальної лінії 102, більшість з викликів кваліфіковані як хуліганство, крадіжка, конфлікт, адмінправопорушення та сімейні сварки. Крім того, фіксувалися порушення на дорогах міста.
Бенефіс керівника народного хору, який прославився далеко за межами нашої області, Омеляна Шпачинського, відбувся в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Привід для бенефісу неабиякий – 75 років з дня народження Омеляна Артемовича та 55 його творчої діяльності. Четвер, 30 березня. Сесія Миколаївської обласної ради відбулася цього дня. Скандали та сюрпризи стають традиційними для цього шановного зібрання. Про перебіг подій розкажемо далі у випуску. На базі Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти розпочалася українська науково-практична конференція «Нова українська школа». Основною темою обговорення стала методика навчання, яка дозволяє максимально розкрити можливості будь-якої дитини. Довести, хто кращий, не в стрільбах, а на спортивному майданчику намагалися представники військових частин Миколаївського гарнізону. Спартакіада проводиться вже вдруге. Цього разу участь беруть 7 команд, змагатимуться у 4 видах спорту. П'ятниця, 31 березня. Працівники 2-го Миколаївського місцевого центру звітували щодо роботи у першому кварталі нинішнього року. Безоплатна вторинна правова допомога – одна з соціальних програм уряду. За кілька років дії програми збільшилась кількість центрів та бюро безоплатної правової допомоги. Так, наприклад, 2-й Миколаївський центр вже об'єднує 6 бюро в районах області. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилася виставка «До дня визволення Миколаївщини від нацистських загарбників». Більшість експонатів представлена з особистої колекції краєзнавця Юрія Любарова. У спортивній залі 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади відбувся фінал всеукраїнського чемпіонату з футзалу. Участь в ньому взяли збірні високомобільних десантних військ ЗСУ з різних міст. Саме миколаївці у важкому останньому матчі вибороли перемогу у Львівської 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Субота, 1 квітня. 10 дітей на одне місце. Такий конкурс чекає на бажаючих навчатись в Миколаївській академії дитячої творчості. Там відбувся День відкритих дверей. Академія дитячої творчості – це експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня, в якому поруч з програмами державного стандарту викладаються предмети художньо-естетичного циклу, а крім того, ті, що сприяють соціальній адаптації учнів. Водночас з весняними канікулами у бібліотеках Миколаєва розпочинається Всеукраїнський тиждень дитячого читання. З цього приводу у міській центральній бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віктора Хоменка влаштували справжнє свято. Кожна дитина, що читає, має бути щасливою. Це впевнено стверджують співробітники бібліотеки. Саме тому цього року серію заходів, присвячених Дню дитячого читання, відкриває свято під назвою «Начитані та щасливі». Веснянками, танцями та новою виставою зустріли весну у Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Там відбулась прем'єра казки «Васик Телесик». Готуватися до вистави почали ще з зими. Протягом 2 місяців колектив театру працював над створенням декорацій та костюмів, аби заохотити та вразити маленьких глядачів. Вітаю тепер і студія. Зараз до вашої уваги рубрика «Гаряча лінія» про кількість і характер звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За тиждень з 24 по 30 березня на гарячу лінію губернатора Олексія Савченка надійшло 269 дзвінків. З них 248 були зверненнями фізичних осіб, 19 – анонімними повідомленнями і ще 2 – звернення юридичних осіб. У 166 випадках дзвінків була потрібна консультація, 57 були оперативно вирішені, ще 46 зараз знаходяться на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше число було отримано від жителів міста Миколаєва – 112 дзвінків, 45%. Ще 12% склали звернення мешканців міст обласного значення – 31 звернення. Решта – 107 звернень, 43% не дійшли з різних районів області. Основними темами звернень цього тижня стали господарські питання, комунальні послуги, перевезення та інфраструктура, охорона здоров'я – 25, 11, 10 і 10% відповідно. Спільно ці теми посідають 56% від загального числа. Найбільше звернень цього тижня надійшло з Вітовського, Братського, Вознесенського, Врадіївського та Первомайського районів. Основними темами по Вітовському району стали господарські питання і перевезення, у Братському – земельні та господарські питання. Основними темами звернень у Первомайському районі стали господарські питання і охорона здоров'я. Серед звернень по Вознесенському та Врадіївському районам представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні.
Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше надійшло з міста Первомайська – 3,3 звернення на 10 тисяч. За ними йде Миколаїв – має 2,3 дзвінка на 10 тисяч. З Очакова і Вознесенська надійшло у середньому по 1,4 на 10 тисяч чоловік населення. Замикає список Южноукраїнськ – має 0,5 дзвінків на 10 тисяч. 12-та сесія Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Нагороди, привітання, зняття важливих питань з порядку денного були продемонстровані всі, майже усі стилі роботи депутатів. Чи не від самого початку третина присутніх покинула сесійну залу? Які питання лишились без належної уваги і чому? Розкажемо далі. Всі ті питання, які були обговорені в попередньої комісії, ми вважаємо практично не вирішені. Ті питання, які будуть сьогодні вноситись, і вчора була ініціатива голови обласної державної адміністрації, я вважаю, вони актуальні, вони дуже потрібні. До розгляду на цій сесії було заплановано 26 питань. Частина з них за ініціативи Олексія Савченка була додана на президії. Я так розумію, позиція деяких депутатів не голосувати за ці питання, але я вважаю, ну як можна не проголосувати, що Росія – країна-агресор. Одностайна Росія – країна-агресор, то ми підтримуємо цю пропозицію. Що стосується іншого, там кадрові призначення або звернення по звільненню, то я цілком підтримую, тому що дійсно статистичні дані не на користь там керівників екологічної інспекції, наприклад. Тож, з найбільш очікуваних питання щодо визнання Російської Федерації державою-агресором, щодо виконання обов'язків депутата Миколи Скорого та відома справа піщаного кар'єру, закінчує перелік звіт начальника екологічної інспекції області. Єдине, що ми проговоримо сьогодні, що ми вважаємо, що абсолютно ці питання повинні попередньо розглядатись в постійних комісіях згідно регламенту обласної ради, згідно закону про місцеве самоврядування, тому що ми, я думаю, останнім часом почали зловживати тими речами, коли питання вносяться просто з голосу в залі, вони недостатньо готові. До того ж, у сесійній залі очікують початку і майбутні керівники різних установ. На порядку денному багато кадрових питань. Враховуючи помилки минулої сесії, навіть призначення наших директорів і театрів, і головних лікарів, ми вже підійшли до того, що ми з ними з усіма спілкувалися. Я думаю, що ті шероховатості, які були на минулій сесії, ми сьогодні їх просто виправимо, тому що так треба робити. Тож цього разу Миколу Берсона призначили на посаду директора Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Орденом за заслуги відзначили його та Юрія Степанця, заступника Миколаївського міського голови. Радісні емоції губернатора під час вручення нагород для Берсона, Степанця та інших запрошених швидко змінилися на протилежні. Голова фракції БПП Сергій Чорний запропонував виключити з порядку денного питання, що стосується скандального кар'єру. Рішення не прийнято. Ці питання залишаються в порядку денному. Але майже одразу Максим Невінчений запропонував 6 питань розглянути останніми. Серед них і ті, що додалися за ініціативою губернатора. Однак присутні у залі підтримали пропозицію іншого депутата Вадима Олабіна. І їх зняли з порядку денного взагалі, нібито через порушення чинного законодавства. Чи стала така позиція неочікуваною для губернатора, сказати складно. Але одразу на адресу усіх присутніх пролунала принципова заява. Разом з усіма, хто розуміє, що таке закон, з багатьма, хто тут присутній, можу порадіти. Тому що я вважаю, що з сьогоднішнього дня всі хвилини буде панувати верховенство права серед вас усіх. Буде панувати в ваших районах верховенство права, буде панувати в ваших селах, в ваших підприємствах, в ваших землях, врешті господарств. У всьому буде панувати верховенство права. Я вам дуже вдячний, я покидаю таку дуже гарну, потужну кампанію. Гарного дня! За Олексієм Савченком сесійну залу покинули представники управлінь, департаментів та інших державних установ. Позицію губернатора вони підтримали. Как мы должны отреагировать на этот демарш всего чиновничьего состава? Как, скажите, это отношение к депутатам, это отношение к сессии, к высшему органу в области?
Заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір демаршем таку реакцію не вважає. Він переконаний, що дехто з депутатів користується законом так, як йому вигідно. Це була позиція команди голови облдержадміністрації, і відповідно, коли було відреаговано таким чином, ми показали, що ми є одно єдине ціле, яке працює на розбудову як Миколаївщини, так і України. А незрозуміла ситуація, коли на президії усіма керівниками фракцій погоджується питання, кажуть, що немає ніяких заперечень, вони будуть проголосовані, а виходимо в зал і починаються якісь незрозумілі ситуації, можливо, воно свідчить, що не зовсім вона визначає керівник деяких партій, позицію всієї партії, чи кожен визначає щось своє окремо у них. У нас цілісна єдина команда. Олександр Кушнір наголошує, що три гострі питання порядку денного насправді прості, але дуже показові. Перше питання – це агресія Російської Федерації. Воно, голосування по цьому питанню показало би яскраво, хто у нас є патріотом держави, хто підтримує соборність нашої України, а хто чекає якихось незрозумілих змін, сидить тіні. За словами заступника, друге питання – кар'єру. Це маркер на наявність корупційної складової. Третє – антиукраїнські прояви у поведінці депутата Миколи Скорого. Я абсолютно погоджуюсь з тезисом того, що депутат, коли приходить в сесійний зал, повинен займатися виключно роботою. Однак відповідальність партійну за нього повинна нести партія і політичну. Але коли виникло це питання, ми побачили, що насправді партія не хоче нести політичну відповідальність за своїх людей, які ведуть таким чи іншим чином. Тому були такі питання, які не проголосовані. Розгляду всіх питань, що стали каменем спотикання, депутатам не оминути все одно. Усі ж інші, що лишилися без доповідачів, автоматично перенесені на наступну сесію. Хотів би зазначити, що всі питання, які депутати переживали, що не було, це питання щодо соціально-економічного розвитку 2016 році, основні показники 2017 року. Звіт голови департаменту обласної політики пройшли всі комісії депутатські. На всіх комісіях були представлені заступниками голови адміністрації профільними департаментами. Доповіді всі пройшли, на все отримані відповіді. Тому ніяких проблем в тому, всіми була підтримана. І формальні речі щодо того, ми вирішили, якщо по регламенту 20 днів, ми дочекаємося на слідчу сесію, зробимо звіт, який передбачає регламент і закон про місцеве самоврядування. Натомість усі кадрові призначення відбулися швидко. Найбільше часу приділили питанням, пов'язаних із ситуацією в дорожньому господарстві. Окремо прийняли рішення щодо фінансового аудиту дорожніх служб регіону та щомісячний звіт перед облрадою. Ганна Бадіна, Олександр Попов, для щотижневика, крапки над «і». На початку тижня відбувся брифінг представників миколаївських комунальних підприємств. Інформували щодо особливостей проведення планових робіт і окремим питанням розглядали побудинкові лічильники газу та нові тарифи на послуги водопостачання. Нарікання на особливості обліку блакитного палива до служби «Миколаївгазу» вже довгий час турбують не лише населення. Найгостріші зауваження та конфліктні ситуації виникали під час встановлення побудинкових лічильників газу. Газорозподільча компанія та міська влада намагаються налаштуватися на діалог. У нас річ іде про те, що можливо зняття мораторії при умові, що газорозподіляюча організація «Миколаївгаз» по счетчикам, які будуть встановлені, на які будуть заключені відповідні договори з нашими ЖЕКами, з жорсткими умовами, що вони не будуть проводити начислення до 1.01.2018 року. Тим часом міська влада планує отримати статистичну інформацію, яким чином населення має розраховуватися за платіжками, порівнювати рахунки до та після установки загальнобудинкового лічильника. До того ж, з 1 квітня тариф на газ встановлюватиметься за новою методологією. Відтепер споживачі знатимуть, скільки вони платять за сам газ і скільки за транспортування та розподіл газу, або, інакше кажучи, за користування газовими мережами. Таке розділення діє в Європі та передбачено законом України про ринок природного газу. Коли ми будемо обнаружувати, що окремі категорії громадян або окремі громадяни платять несоразмірно більше, тоді міським советом и исполнительными органами будет предложен механизм, какую социальную поддержку мы можем предоставить людям, чтобы компенсировать эти результаты.
Найбільше уваги приділили питанням щодо іншого природного ресурсу – води. Від 15 квітня тариф на послугу водопостачання та водовідведення складатиме 14 гривень 89 копійок за 1 кубометр. Для подальшої ефективної роботи підприємства необхідні економічно обґрунтовані тарифи, інакше поступовий занепад виробничої інфраструктури. Саме через це і відбувається невчасне відновлення пошкоджень мережі. Не вкладаються гроші. Не то, чтобы в развитие, в реконструкцию, не вкладываются максимально эти деньги даже в насущный ремонт. Насущный ремонт тот, который заложен в инфраструктуру. Однак прийняття нового тарифу від середини місяця створює певні труднощі у підрахунку кінцевої суми за повний квітень. Зараз розробляється спеціалістами алгоритм, як це буде зроблено, для того, щоб це було чесно. Тобто і цей алгоритм, він з'явиться на нашому сайті, він з'явиться на нашій страничці в Фейсбуці, стане общедоступним. Тобто всі средства масової інформації зможуть це взяти. Також із 15 квітня у абоненті Миколаєводоканалу з'явиться можливість передавати показання лічильників води за допомогою вайберу, не очікуючи відповіді оператора. Окрім цього, місцева влада контролюватиме відновлення поточних пошкоджень. Підприємство отримало поручення в течение одного місяця закрити всі перериття, які существують у нас. Це жорсткий план. Мною це буде контролюваний, цей план. І я думаю, що у вас буде можливість через місяць убедитися в тому, що там все буде на місці. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній для щотижневика «Крапки над і». Про тарифи на воду ми зараз розмовляти не будемо, а от про газ поговоримо. У нас в студії Денис Крічко, голова правління публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Денис, власне, на яких засадах публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз» проводить встановлення побудинкових лічильників газу? Всі мероприятия, планові, внеплановые, которые проводит оператор ГРМ ПАТ «Миколаївгаз», проводятся согласно чинного законодавства, нормативных актов, которые регламентируют его работу. То есть ни одно мероприятие не проводится не в правовом поле. На каждое мероприятие, которое организовано, в том числе установка надомных узлов учета, прописаны кодексы, подзаконные акты и законы Украины, непосредственно закон Украины о рынке природного газа. Ну, собственно, насколько мы все знаем, при установке счетчиков предприятие столкнулось с рядом определенных проблем. Собственно, что это за проблемы, что происходит? В основном это есть социальная неосведомленность наших граждан, то есть непроинформированность их в данной плоскости конкретного вопроса о установке узла учета. Есть закон Украины от 2011 года, который жестко регламентирует, что каждый абонент, который потребляет газ в свое помешкание, должен пользоваться учетом газа. То есть есть закон Украины о метрологии и учете. Кожен абонент должен розраховуватися согласно конкретного узла учета. Будь то надомний узел учета, то есть общий для абонентов, будь то индивидуальный счетчик, который установлен у каждого там, в его непосредственном помешканні. Норм споживання з 1 января 2018 года, который мы имеем на сегодня, уже не будет. Это не предусмотрено законодательством. И операторы ГРМ, такие как «Миколаївгаз» и еще около 40 по Украине, уже не смогут производить расчеты абонентам согласно этих норм. Они будут отсутствовать. То есть, другими словами, каждый абонент должен будет оснащен узлом учета. Будь это общим, если это многоквартирные дома и общежития, будь это индивидуальным, если это частные дома, и по воле каждого человека и абонента, который хочет появлять этот газ, непосредственно индивидуальный узел учета. Ну, собственно, мы знаем то, что люди не дают вам устанавливать эти счетчики подомовые. Собственно, могут ли они отказаться от того, что счетчик будет установлен единый на весь дом? Мы живем в правовом государстве, у нас есть Конституция Украины, каждый человек может, конечно, отказаться от этого. Это не есть жесткая регламентация, но он попадает тогда в такую ситуацию, что расчет по его потреблению будет производиться по норме потребления 18,3 куба от
утвержденной нынешней 7,1. А с чем связано такое фактически двойное? Это есть ввиду того, что отказ от установки узла учета помешкания, это есть нарушение чинного законодавства, непосредственно кодекса ГРМ, который регламентирует данную работу и регламентирует учет газонаселения. То есть это такая себе штрафная? Это как штрафная, это то же самое, что вы проехали на красный свет. Вы же должны заплатить штраф, правильно? Ну, в принципе, а как решить проблему установки счетчика? Проблему установки счетчика можно решить либо... В случае отказа. В случае отказа проблема решается следующим образом. Мы переводим человека на норму потребления 18,1 и до 1 января продолжаем ему поставлять газ. С 1 января 2018 года этот абонент, если он не принял никаких действий и не установил там личный узел учета за собственные уже деньги, не согласился, мы не сразу переводим на граничные нормы, то есть мы проводим работу с населением. Мои специалисты приезжают, так как сейчас было, приезжают на место, начинают установку данного узла учета. Если идет протест от граждан, мы их вызываем на комиссию. На комиссии принимаем решение, то есть они отказываются или не отказываются. Информируется каждый абонент, каждый житель многоквартирного жилого дома, приглашается на эту комиссию. На комиссию идет уже разговор. Если все-таки абоненты отказываются от данного мероприятия, то им предлагается два варианта развития событий. Либо мы их переводим на завышенные нормы, либо они устанавливают за собственные деньги личный узел учета. Ну хорошо, если люди отказались и не установили, или там не все, допустим, установили личный узел учета, после 1 января на дом перекрывается? Не на дом, а непосредственно тем абонентам, которые находятся без учета газа. Угу. А те, которые оснащены узлами учета, соответственно, будут потреблять газ. Хорошо, по какому принципу производится расчет за потребленный газ, учитывая вот этот единый счетчик на весь дом? И тут у меня такой, ну, параллельно вопрос возник. Смотрите, например, квартира сдается, и живет в ней, там, я не знаю, цыганский табор. Угу. Потребление газа выше, чем, допустим, в соседней квартире, где живет там, ну, по прописке 1-2 человека? Отвечу сразу на первый вопрос. Это как происходит учет по домовому счетчику. То есть мы считаем общий потребленный объем по домовому счетчику, отнимаем тот объем, который потребили люди, если у кого-то установлены индивидуальные узлы учета. То есть кто имеет собственный счетчик, тем продолжают идти начисления по их личному счетчику. Отнимается этот объем от общедомового и делится пропорционально в зависимости от количества прописанных жильцов, абонентов по квартирам уже непосредственно. Второй момент, более, наверное, такой социальный, в социуме постоянно такой вопрос возникает по поводу того, что вот если у меня прописан один человек, а проживает фактически 6 человек, такие узлы учета устанавливаются на многоквартирные дома, где прибор газовый – это плита, то есть прибор для приготовления пищи. Но я сомневаюсь, что 18 человек и один или два человека смогут больше нажечь, всего есть 4 конфорки максимально, намного больше, чем те же 18, которые проживают, как говорите, цыганский табор. Другой момент есть, если там люди занимаются тем, что как... ставят, используют эту плиту уже как обогрев жилища, да. Там как вот есть такой, наверное, смешной феномен, как подогрев кирпича на данной газовой плите. И, ну, и такое бывает. Ну да, как бы людям же надо греться чем-то. Вот они выходят из ситуации. То тут уже нужно будет разрабатывать планы мероприятий, которые касаются жилищно-коммунальных сфер услуг. То есть они должны будут уже отслеживать эти феномены. Более того, на данном этапе то, с чем мы сейчас выступаем, и ту политику, которую мы проводим по установке данных узлов учета надомных, то есть наше предложение следующее. Мы устанавливаем данный узел учета непосредственно на дом. Нарахование мы продолжаем здійснювати по старым нормам, тарифом, мы имеем сейчас на это право, и проводим как бы аналитический подсчет, сколько же потребитель конкретный будет платить согласно этого узла учета, что мы установим. И, соответственно, проведем такой эксперимент, доведем людям, каждому жильцу, что вот смотрите, вам это получится выгодно, а
Я как метролог вам могу заверить, что это действительно будет выгодней, потому что то, как сейчас проинформировано население, это не больше, чем популизм для, я не знаю, каких мероприятий создан в социуме. То есть, чтобы погасить этот соцзрыв и убрать вот эти настрои граждан, что данный узел учета их заставит больше платить, или они сейчас будут... к ним применены какие-то неправомерные действия. Вот запущена такая программа, которая даст людям лично убедиться, что им это выгоднее и нужнее. В то же время поддержит нормативно-правовую составляющую нашей страны. И последний вопрос, потому что у нас, к сожалению, время ограничено эфира. Очень коротко, да или нет? Имеют ли право люди устанавливать индивидуальные счетчики в квартирах, если стоит один общий на дом? Имеют право устанавливать личные узлы учета за собственные деньги, не вопрос. Я дякую за те, що знайшли час, дякую за те, що прокоментували ту ситуацію, яка склалася сьогодні в місті. Дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповідь. На все добре. Ну, а ми продовжуємо випуск. 10-й рік поспіль в Одесі відзначають переможців національного морського рейтингу. Цього четверга миколаївські фахівці підприємства портової галузі були в центрі уваги урочистої церемонії. 10-та ювілейна церемонія нагородження переможців національного морського рейтингу довела, що Миколаїв впевнено перебирає пальму першості у портів Великої Одеси. 20 номінацій, понад 200 запрошених портовиків, з них 118 – керівників компаній, підприємств та філій адміністрації морських портів України. Саме завдяки перемозі у двох ключових номінаціях Миколаїв часто згадували як реального конкурента Одеси. Принаймні, за обсягами перевантаження зернових, наші порти і термінали вже обійшли одеситів. Отже, двічі цього дня на сцену підіймався Василь Капацина. Як голова наглядової ради компанії «Український будівельник», він став переможцем у номінації «Досягнення року». Так відзначили будівництво торік двох терміналів у Миколаївському морському порту, що стали найпотужнішими в Україні американською та китайською інвестиціями. Вкладено відповідно 280 та 75 мільйонів доларів. А як почесний президент Миколаївського морського порту, Василь Капацина визнаний людиною року на водному транспорті за, цитую, «блискуче застосування в українських реаліях способу формування інвестмайданчиків на території державного порту, за ділову хватку, послідовність і прагматизм». У істоках і самим главним проектним менеджером цих двох терміналів був чоловік, який створив настоящий новий морський Миколаївський порт. Если так будут работать портовики, руководители портовики, как работает Капацина сегодня, когда мы подводим итог, когда результаты его деятельности сегодня уже видны, это те инвестиции, которые он уже захлестывает Одесский порт, недосягаемый ранее. Он сказал, что Николаев все равно будет первым портом по переработке зерна. Так? Как это было до революции. Вы поняли, куда он зашел? Но я вам скажу, что это человек, который заслуживает, конечно, и геройских отношений к нему, и самое главное, что, как кажуть, у нас дуже порядна людина. У свою чергу Василь Капацина розповів про ще одну в лапках нагороду, якою його щойно намагались відзначити вітчизняні правоохоронці. По 11-летней давности обстоятельству я написал одно письмо с ходатайством выделить земельный участок, который находится за пределами порта, потенциальному инвестору. 10 дней назад мне предъявлено, ну, как современцы говорят, подозрение. А сегодня на этом месте, кстати, там был один проект, его реализовал Мединвест, потом перепродали его китайцам. Китайцы построили на месте генеральных грузов проект «Зерновой терминал». Стоит колоссальнейшая китайская инвестиция. Но при этом я хочу всем напомнить на оптимизме. Помните, что сказала мать Тереза? Все, что ты строишь всю жизнь, кто-то попытается разрушить за одну ночь. Но ты продолжай строить. Також цього дня нагородили керівників багатьох миколаївських компаній, терміналів і комплексів. Відкриття в 2016 році нашого комплексу є знаковим событием не тільки для нашої компанії, але, мабуть, для всієї морської отраслі і государства в цілому. І наш пример є приміром ефективного государственно-частного партнерства,
благодаря чему мы благодарны и нашему генеральному подрядчику компании «Украинский будивельник». И к этому проекту были привлечены лучшие специалисты нашей компании. Спасибо всем. Всего наилучшего. Я вам желаю успехов. И я думаю, что в следующем году по-прежнему первое место останется за Николаевым. В номінації «Оновлення флоту» перемогла компанія «Нібулон». До речі, торік вперше в історії України Європейський інвестиційний банк надав саме їй кредит без державних гарантій у розмірі 70 мільйонів євро на розвиток суднобудування, а також організацію річкових перевезень. Водночас звучало чимало претензій до керівників галузевих міністерств та відомств щодо непрофесіоналізму чиновників, які намагаються керувати портовиками, щодо непродуманих кадрових рішень у філіях у Миколаївському порту, в тому числі. Процвітаючий порт, зайшла банда грабителей, а я б навіть сказав мародерство, тому що грабеж і воровство в час війни – це мародерство. Значить, і, к сожалению, всі інвестиційні проекти сьогодні в Миколаївському порту остановлені, тому що 100 портовиков, профессиональное ядро морского порта сегодня оказалось на улице. Их заместили, извините меня, просто шпаной, которая не имеет ни образования, ни опыта работы. Згадували також купу бюрократичних перепон, які гальмують розвиток цієї потужної сфери, потенціал якої ще навіть не усвідомлений на державному рівні. Федір Бондар, Юрій Руденко, крапки над «і». Другий рік поспіль, 28 березня, в обласному палаці культури відбувається концерт «Незламні герої». Організатори проводять паралелі між захисниками України в часи Другої світової і захисниками сучасними, які боронять свою землю на Сході. Серед тих, хто цього дня виходив на сцену, було багато учасників бойових дій. І пісні, які вони виконували, були присвячені саме війні, в яку Україна була втягнута. Хто там барабанить, кулеметник ти? Скоро ми почуєм бас-гітару Арти Антон. Я скажу вам просто, хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Може оцінити лиш той, хто воював, як в АТО потрібен нам медичний бек-вокал. АТО, я скажу вам просто, хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Сергій Кононенко народився і більшу частину свого життя прожив у Луганській області. Він разом з родиною покинув рідні місця, коли Луганщина була захоплена терористами. Викладач вищої школи, Сергій не зміг стояти осторонь подій на Сході і добровільно пішов до армії. До речі, це не перший локальний конфлікт, в якому він брав участь. Багато років тому був ще Нагірний Карабах. Після демобілізації Сергій Кононенко живе у Кропивницькому і, окрім викладацької діяльності, займається творчістю. Він кілька разів на місяць виступає зі своїми та піснями товаришів по зброї. 28 березня приїхав до Миколаєва, аби взяти участь у концерті «Незламні герої». Зараз, так як вже майже 2 роки, як я не є діючим військовослужбовцем, співається вже про те, як почуває себе бувший солдат тут, в цивільному житті, і про те, що він бачить навколо. І, звісно, це пов'язано з війною. Володимир Пуряєв тепер вже миколаєвець. Підписав контракт з місцевою артилерійською бригадою. А в 2014 році хлопець з Херсонської області пішов добровольцем до 24-ї механізованої бригади. Він також виходив на сцену Палацу культури зі своїми піснями. Прийшов на концерт, мене 4-5 плюс пригласили, сказали, що незламні герої. Типу, ну, не мог відмовитися, тим більше в Миколаєві. Хотілося б показати, що хто така 406-та бригада. Я сьогодні буду співати пісні. Пісня в мене теж є така одна презентаційна. Називається «Вам не здолати, вам не забрати наші душі». О, я її ще ніде не співав, буквально вона написана нещодавно. Володимир – аматор. Ніколи не навчався грі на гітарі професійно. Більше уваги музиці став приділяти, коли був в зоні бойових дій. Музика допомагала впоратись із психологічним навантаженням. Нам коли-то психіатри приїжджали, ну, і вони говорять, як ви себе чувствуєте це. А я себе, ну, після такої війни і всього цього, я кажу, я себе нормально чувствую. Чому? Тому що я всі мої оці
емоції, всі це, я все в музику кладу. От в мене є якесь забиття, якесь там случай, там, то, що в мене в серці, допустим, я його не держу. Я його все пісню вкладую. І Володимир і Сергій, взявши участь в концерті, відповіли на запрошення Володимира Семишкіна. Колишній боєць легендарної 79-ки, той, кого називають кіборгом Донецького аеропорту, Володимир не просто займається музикою, а зібрав колектив, назва якого 4-5+. Військові зрозуміють. Хлопці співають про війну. Чи важко це? Когда как? Оно вроде не тяжело, но вот бывает нахлынут эмоции, что вот реально у самого катятся слезы. Вот у меня вот как недавно погиб товарищ. Там вот некоторые песни вот так аж. Особенно вот, которого он там любил. Вот там часто просил, щоб я грати, я от вспоминаю їх, і у мене отак, у самого сльози катяться. Цього разу гурт 4-5+, закривали вечір піснею про військових, яких стали називати героями посмертно. Для більшості глядачів тема занадто зрозуміла. Під час цієї війни друзів втрачав кожен. Зал довго аплодував стоячи. А ще серед учасників концерту був відомий актор Вілорій Пащенко, лейтенант Воробйов з фільму «В бої йдуть одні старіки». Незабаром планується відзняти продовження легендарної картини, до якої Вілорій Іванович написав пісню. Її і присвятив сучасним незламним героям. З молодою і невідома, хто вернеться живим, рветься в небо невідомим, що друзей сохранить, друг в атаке прикрыт собою, отвернув. Наприкінці виступу Вілорій Пащенко дав наказ хлопцям. Смотрите на ребят, которые сидят вот в военной форме. Ребята, я обращаюсь к вам. Может быть, я и меньше по званию. Я только лейтенант в картине, кто-то старше по званию. Но я даю вам приказ. Наказ, приказ. Всем вернуться живыми. И через год здесь встретиться. І доложить все живе, все здорове. Концерт «Незламні герої» благодійний. Всі гроші, які вдалося зібрати, будуть направлені на потреби армії. Цього тижня ми відзначали День театру. Зараз на студії Артем Свистун, директор-розпорядник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Доброго вечора, раді вітати вас в нашій студії. Пане Артем, ну, власне, якщо ми цього тижня, ви відзначали День театру, то цікаво, як, власне, працівники театрів відзначають своє професійне свято. Ну, прежде всего, ви абсолютно правильно сказали, що і вас, і нас всіх ми хочемо, как бы, від нашого колективу поздравити всіх театралів. Ну, ми теж своєго роду актери. Конечно, да. Вот. Ну, і всіх представителей театрального искусства, наших колег з цим професіональним праздником, как бы, і в одном время, как бы, колектив отмечает в кругу своей семьи, в кругу коллектива, и самое главное, что каждый, кто связан с театром, мы знаем вся жизнь театра, поэтому этот праздник отмечает абсолютно все. Конечно же, хотелось бы сказать о злободневных проблемах, которые существуют на сегодняшний день. Вот, как говорят, да, расставить точки над «и». И есть рабочие вопросы, есть вопросы, связанные с отдыхом. Ну вот на сегодняшний момент, как вы сказали, да, директор-распорядитель, вот уже полгода, как идет затягивание процесса назначения. Да, да. Русский театр, он как бы не сходит с Вот, ну хотелось бы просто разъяснить для жителей, да, горожан. И, к сожалению, как бы затягивается процесс назначения. И... С чем это связано? Давайте так, по очереди. Прошел конкурс. Вот результаты этого конкурса. 18 октября прекратила существование своя комиссия по определению на должность директора художественного руководителя Николаевского академического художественного русского драматического театра. И я являюсь победителем в этом конкурсе и должен в течение 2 месяцев быть назначен на сессии областного совета. На сегодняшний момент я занимаю должность директора-распорядителя. Пока процедуры назначения не было, но, как сказал наш губернатор, верховенство права должно восторжествовать, и мы надеемся,
надеемся, что в ближайшее время процесс именно становления и назначения на эту должность будет уже сформирован. С чем связано вот это затягивание, как вы считаете? Сложный процесс, потому что идет объяснение, идут судебные процессы, идет несогласие оппонентов с решением, хотя есть решение суда о том, что это не является основанием не заключать контракт с победителем конкурса. Вот. Ну, мне кажется, пресловутое затягивание процесса, включение политических сил, включение всевозможных процедур затягивания этого процесса. Но я надеюсь, что в самое ближайшее будущее этот процесс уйдет, и коллектив театра начнет работать, действительно вздохнув, и творить, и создавать проект. Потому что, на мой взгляд, я считаю, что театр должен быть вне политики, вне каких-либо манипуляций людьми. Это театральное искусство должно быть развивающее, и сегодня мы видим яркие примеры и через интернет, и через другие примеры театральных коллективов, что театр должен быть всесторонне развитым. Начиная с репертуара, который существует, и мы смотрим очень много постановок, должно быть и классического репертуара, и современное, это открытие малой сцены необходимо в нашем театре. Ну, грубо говоря, вдохнуть новую струю, вдохнуть движение, это видение вот и мое, и коллектива, и молодых режиссеров, которые должны тоже привлекаться для постановки, потому что ну, история русского драматического театра очень богата, и коллектив, и те артисты, которые находятся в нашей труппе, они ждут и надеются, что вот начнется новое дыхание, новое рвение, новое развитие коллектива, и это действительно должно произойти. Ну, собственно, вот вы говорите о том, что нужно новый какой-то взгляд, новое дыхание, а сейчас что? Ну, можно ли сказать, ну, может быть, не очень красиво это звучит, но вот как-то такое вот застоявшееся болотце? Ну, смотрите, как бы идет процесс, самый основной для деятельности театра – это выпуск премьер, премьерных спектаклей, которые как идут на злобу дня с современными подходами, с современными технологиями. У нас этот процесс немножко затянулся в этом плане, и я надеюсь, что с нового сезона, с новой работы начнется новое дыхание. И есть яркие примеры привлечения специалистов из других городов, из других стран для постановок новых форматов, новых форм работы. Ярким примером является Международная летняя театральная школа, которую мы провели в прошлом году и планируем в этом году приезд французов, ребят из Центра драматического искусства. Это даст новый толчок, новую веху в развитии театрального искусства. Это символизм и театр латвийского режиссера Йонаса Бузеляуска, который готов... Да, его, кстати, любят да. В Николаеве. И хотелось бы, чтобы было действительно для нашей публики, для николаевцев, очень хорошие работы. И хотелось бы, чтобы это была консолидация театральных сил. И поверьте, у нас прекрасный академический театр, у нас прекрасный театр кукол для того, чтобы объединить усилия и работать вместе в целостности команды. И сегодня такой день, да, была молитва. Вы готовы даже к таким каким-то трансформациям? Конечно, да, да. Трансформациям, чтобы выходить за рамки самого здания театра, чтобы это было действительно большой, хороший, качественный театральный продукт. Ведь Николаев поистине очень талантливый, творческий город. И публика Николаева ждут, они ждут, чтобы театр был всесторонне развитым. И это действительно хотелось бы сказать. Ну, театр — это не только какие-то постановки, спектакли и так далее. Это еще и хозяйственная часть в этом плане. Как обстоят дела? Ну, хозяйственная часть, я хочу отдельно сказать, мы все видим фасад здания театра, который, к сожалению, рушится. Это и закулисная часть, которая не видна зрителю. Это проблема... гримерных комнат, где действительно артисты очень в сжатых условиях. Это то, что касательно хозяйственной части театра и требующее очень большое видение. Это гастрольная деятельность. К сожалению, у нас до сих пор отсутствует автотранспорт, который бы мог позволить безопасно выезжать и за пределы. У вас был какой-то транспорт? Был автобус вроде бы? Ну, был автобус недавно. Вот процесс, когда он был уничтожен, да, автобус, он сгорел. Это тоже, как бы, хотелось бы хозяйственная часть дирекции администрации должна следить за условиями труда, за тем, чтобы театр развивался, и материально-техническая база тоже была современной, потому что хотелось бы, чтобы был рабочий круг сцены, была оркестровая яма. Ведь здание театра имеет прекрасную историю, и, к сожалению, на сегодняшний день не используется весь потенциал, все возможности этой театральной сцены.
Но вот вы говорите о современных технологиях. Современные технологии и театр, который мы привыкли считать классическим искусством, каким образом они сочетаются? Или каким образом вы это видите? Смотрите, наши коллеги Херсон, мы очень хорошо дружим с директором, и они используют театр классической формы, классическая постановка идет на основной сцене, у них есть театр под сценой, театр на даху. В театре должна быть разная площадка. Очень давно идет разговор... То есть отвечает современным каким-то... Конечно, да. И для людей, которые ищут авангард, ищут какие-то новые подходы, для классической формы восприятия театрального искусства, экспериментальная сцена, сцена, которая бы могла бы позволить всесторонне, спектрально увидеть театральное искусство. И там на этой сцене могут реализовывать себя артисты театра, народные заслуженные могут играть в моноспектаклях. Это действительно использование потенциала для драматургов, молодых исполнителей. И очень приятно, что у нас есть молодые режиссеры, вот Виталий Анатольевич Манжели, его постановки, которые пользуются спросом, аншлаговые спектакли, это «Королевские игры», «Скамейка», «Спасибо тебе, Яша». У него есть очень много идей, интересных форм, которые бы могли бы показать николаевскому зрителю возможности использования разных форм, разных подходов и разного решения. Но я надеюсь, что верховенство права и в авторском праве тоже будет соблюдено, потому что, к сожалению, на сегодняшний день тоже у нас есть факты несоответствия вот именно по авторскому праву. Я надеюсь, что в перспективе, в самом ближайшем будущем, все мы исправим. Возвращаясь к верховенству права, вы выражаете уверенность в том, что в ближайшее время все станет на свои места. Конечно. Вам так хочется или есть... информация о том, что... Я думаю, что все не может затягиваться так долго. Она должна действительно расставлены точки. Должна быть точка. Точка, чтобы это действительно было поставлено в этом вопросе. Ну що ж, будемо ставити крапку в нашій розмові і ми. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаві перспективи. Дійсно цікаво буде подивитися, коли все це, я не кажу якщо, я кажу коли все це буде втілено у життя. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую вам. І це була остання, не інформація, але таким чином ми поставили крапки над «і» на цьому тижні. Я дякую за те, що були з нами і прощаюся з вами. На все добре!